Масштабна реконструкція проводиться у центрі Верхньодніпровська. Невдовзі тут замість старого стадіону з'явиться величезне футбольне поле з професійним покриттям, на якому проходитимуть міські та районні змагання з різних видів спорту. Тренуватимуться вихованці місцевої дитячо-юнацької спортивної школи та дорослі футбольні команди. Огромніший стадіон, построєний багато десятиліть назад, на якому до сих пор не було нормального футбольного поля і навіть його поверхність була неровною. Зараз начата реконструкція цього стадіону. Після реконструкції він получить повноразмірне футбольне поле з професіональним іскусственним покриттям, нові нормальні трибуни, нові легкоатлетичні професіональні бігові дорожки. Зараз техніка на стадіоні працює одразу в декількох містах. Через поганий рельєф проєктувальникам довелося зробити спеціальну ґрунтову подушку з заввишки майже 2 метри. Маленькі прихильники активних видів спорту пригадують минулі незручності та радіють майбутньому комфорту. Я хочу, щоб не було камнів, не було пилюги, щоб був нормальний забор, щоб не вилітав м'яч. У Дніпропетровській облдержадміністрації зазначають, що фінал реконструкції запланований на 2019 рік.